Париж на кілька днів перетворився на столицю ретро-автомобілів. У місті відкрилася традиційна щорічна виставка вантажних авто. На машини можна не лише подивитися, а й купити на аукціоні. Що продають, знає Ірина Іванова. Стара добра класика. Автошоу «Ретромобіль» – найбільше у світі зібрання вінтажних машин. Цього року на виставці понад 600 автомобілів та мотоциклів. Наполірована до блиску техніка займає площу 70 тисяч квадратних метрів. Уже традиційним для показу стали аукціони. Цього року їх буде два. Один із найцінніших лотів – довоєнна модель «Альфа-Ромео». Цей автомобіль найкращий у світі серед випущених до Другої світової. Це «Альфа-Ромео» з восьмициліндровим двигуном, подвійним компресором. Це один із найбільш потужних моторів. 180 кінських сил. Розганяється до 200 кілометрів на годину, що неймовірно, як для автомобіля 1939 року. Оціночна вартість цієї красоні коливається від 16 до 22 мільйонів доларів. Саме довкола неї крутиться найбільше закордонних колекціонерів. Зараз машину продає архітектор з Нідерландів. Новий власник може стати п'ятим в історії цього шедевру італійського автопрому. Я відвідую цю виставку вже 20 років. Люблю авто, їхню історію. У кожній країні виготовляють свій вид машин. Тож автомобіль допомагає пізнати культуру країни, її особливості. Італійці одні, німці інші, французи ще інакші. І в автівках це можна розгледіти. Ще одна цікавинка – аукціон декоративних авто. Усі гроші від продажу віддадуть фонду ЮНІСЕФ. Ця машина «Формули-1» зроблена компанією «Рено» із понад 300 тисяч кубиків «Лего». Її продаватимуть у неділю. Приблизна вартість від 30 до 50 тисяч євро. Іграшковий болід може стати цікавою декорацією. Це вже 44-та за ліком виставка ретромобілів. Вона триватиме до кінця тижня. Щороку автошоу збирає понад 100 тисяч відвідувачів. Ірина Іванова, новини телеканал «Інтер».